Дальше. Папа. О! Мама, давай. Мама бедна сама на позиции. Это які витяжки, вроді би, дуже так. Ні, ми тут не були. Та не були, не знаю. Питаю, бо не скаже ніхто. Зелені твої очі полонили і все. А час не питає і робить своє. Забирає все, що в нас є. Я її не питаю, бо не скаже ніхто. Чого дівчата закривають очі на все. А часом буває, що все навпаки. Змінює нас, змінює все. Мені по барабану, хто ти така? І що в тебе Порш? Шампанське, тюльпани тобі. Хочу, щоб вечір ми